Новорічна збірка веселих анекдотів для вас. Після певної кількості алкоголю на новорічній вечірці Дід Мороз пристає до дівчини. Вона йому у відповідь: «Відчепись, старий, не буду, не хочу, та не зараз, та не тим, та не туди». Лист Святому Миколаю. Маленький хлопчик пише листа. «Святий Миколаю, подаруй мені, будь ласка, справжнього живого вогнедишащого дракона». Миколай йому відписує: «Слухай, малий, це ж казки, давай щось реальніше, я ж не чарівник з Марвел». Хлопчик зітхнув і пише знову: «Ну тоді зроби так, щоб в Україні всі дороги були ідеальними, а вчителі в школі не ставили двійки». Миколай почухав сиву голову і питає: «Так, тобі дракона якого кольору? Червоного чи зеленого?» Дід Мороз роздає в школі подарунки. «Ну, хлопчику, проси, що хочеш». «Айфон». «З тебе віршик». «Наша Таня громко плаче, упустила в річку, що?» «М'ячик». «Правильно, хлопчику, ось тобі м'ячик, а ти кажеш айфон». Лист Діду Морозу. Дідусь Мороз, я на дієті, і тому мені не можна солодкого. Прийшли мені, будь ласка, ящик напівсолодкого. Дід Мороз напився вщент. Приходить на новорічне свято у дитячий садок. «Добрий день, діточки, гик. Зараз ми з вами проведемо веселий ранок, гик. Тільки, діти, кого це нам зараз не вистачає, гик? Снігуроньки немає. Так давайте її покличемо. Снігуронька! Снігуронька!» Не йде, гик. Тоді давайте закладемо 2 пальці у рота і свиснемо ось так. Бе! Дружина каже чоловікові: «Любий, скоро Новий рік, я хочу, щоб ти мені подарував щось таке, щоб я легенько так натиснула ніжкою, і воно за 2-3 секунди розігналося від 0 до 100. Чоловік замислився, пішов у магазин і купив їй підлогові ваги. Свято було зіпсоване, але зате чоловік дізнався, що чавунна сковорідка теж розганяється від плити до його потилиці за рекордно короткий час. Лист Діду Морозу. Дорогий Дід Мороз і Снігуронька, чим ви займаєтеся всі інші 364 дні на рік? Ви зі Снігуронькою живете на північному полюсі та робите іграшки? Ваш друг Мишко. Відповідь. Дорогий Мишко, всі іграшки зроблені у Китаї. У мене є однокімнатна квартира в Подільську, в якій ми зі Снігуронькою проводимо більшу частину часу. Виготовляємо низькобюджетні порнографічні фільми. У вільний час я напиваюся донестями, щіпаю офіціанток за дупи і програю гроші в рулетку. Ти сам хотів знати всю правду. Живи тепер з цим. Дід Мороз. Ранок 1 січня. Чоловік важко підходить до дзеркала, дивиться на своє відображення, довго вдивляється в червоні очі, розпатлане волосся і кричить: «Слухай, мужик, я тебе не знаю, але я тебе точно поголю». Дружина з кухні кричить: «Ігорю, відійди від вікна, сусід і так боїться виходити за хлібом, а тут ще ти йому погрожуєш». 31 грудня. Чоловік ставить табурет і накидає мотузку на люстру. Раптом відчиняються двері і ввалюється п'яний Дід Мороз. Плюхається на диван, дивиться на нещасного мужика і питає: «Чого це ти там робиш?» «Та життя жах, не можу я більше, набридло. Вирішив ось». Дід Мороз каже: «Мда? Ну, раз ти все одно на табуретку заліз, розкажи віршик, дам тобі подарунок». Новорічний карнавал у школі.
Вчителька ходить серед хлоп'ят і розглядає костюми. «Павло, ти весь в білому. Ти, напевно, зайчик?» «Так, Марія Іванівна». «Машенька, ти вся в рудому. Ти, напевно, лисичка?» «Так, Марія Іванівна». «Молодці, молодці, хлоп'ята. Ну, а ти, Вовочко, весь в коричневому. Ти, напевно, ведмежа?» «Я гівно». «Фе, поганий хлопчик. Іди від хороших хлопчиків і дівчаток в куток. А я вам і звідти смердіти буду». У дитячому садку новорічна ялинка. Снігуронька говорить діточкам: «Діти, давайте всі разом покличемо Діда Мороза». Діточки хором: «Дід Мороз, де ти?» У відповідь тиша. Снігуронька: «Хлопці, давайте разом з татами й мамами, тоді він почує». Всі разом: «Дід Мороз, де ти?» З-під ялинки роздається хрипкий голос: «Хрєново мені, малята! Ой, хрєново!» Дід Мороз неабияк піддатий приходить у дитячий садок. Навкруги нього збираються діти. «Дідусь Мороз, ти приніс нам подарунки?» «Подарунки я вам приніс, діточки, але роздам їх вам тільки після того, як ви вирішите одну простеньку задачку». За один день Дідусь Мороз виконує 10 замовлень. За одне замовлення він одержує 50 гривень. Скільки в день одержує Дідусь Мороз? Діти починають тягнути руки і навперебій кричати: «500 гривень, Дідусю Морозе! 500 гривень, Дідусю Морозе!» Дід Мороз у відповідь робить виразний рух. Праву руку кладе на внутрішню сторону лівого ліктя, а ліву, зігнувши в лікті, піднімає вертикально із затиснутим кулаком. «Ось вам, діточки! А про податки забули?» «Софочко, закінчується такий важкий рік. Новий рік треба зустрічати з чистою душею. Тому я хочу тебе запитати». «Що таке, Фіма? Запитуй». «От зізнайся мені чесно, Софочко, цього року ти мені зраджувала? От хоча б у думках?» «В думках? Ні, не зраджувала». Зустрілися 3 подруги. Я цей новий рік відзначала на Гаваях. Кругом засмаглі чоловіки, море, пляж. А я в Індії. Верхи на слоні, тепло, фрукти, привітна обслуга. А я новий рік теж з вами відзначала. Дома на кухні, тільки не курила траву. Дитячий садок. Новорічний ранок. П'яна Снігуронька лізе під ялинку і починає там мочитися. Підбігає вихователька із жахом на обличчі. «Ви що? Тут же діти! Як ви можете?» «Тсс, не бачиш? Я таю». Підписуйтесь на канал. Будьмо! 2 алкашів 31-го ввечері. «Микола, ти що будеш на Новий рік пити? Вино чи горілку?» «Та яке там вино? Я ще старі борги за самогон не віддав. Буду пити дитяче шампанське». «Це як?» «Ну, налью в пляшку з-під лимонаду спирт і буду пускати бульбашки через трубочку, поки не відключуся». Після святкування Нового року господар захотів спати, а гості не розходяться. Він їм і каже о 2-й годині ночі: «Ой, любі мої, дивіться, який гарний салют за вікном почався. Давайте всі вийдемо на вулицю, подивимося». Гості: «Та ми і звідси чудово бачимо через вікно». Господар: «Ні, ви не розумієте, цей салют найкраще видно з перону вокзалу, квитки на який я вам уже купив через додаток». Миколо, ти чув, що наш бухгалтер після корпоративу став зіркою YouTube? Це як? Він так круто танцював? Ні, він просто намагався довести принтеру, що він Дід Мороз, і вимагав від нього роздрукувати мішок подарунків. Тепер у нас відео на 1 мільйон переглядів, а бухгалтер на біржі праці.
Жінка чоловікові. Любий, давай зробимо на Новий рік щось екзотичне, ну, щоб всі сусіди ахнули. Чоловік. Добре, Галю, я 31-го ввечері вийду на балкон у твоїх стрінгах із бенгальським вогнем у зубах. Повір, сусіди не просто ахнуть, вони нам ще й дурку викличуть. Безкоштовне шоу і феєрверк у подарунок. Чоловік пише листа. «Святий Миколаю, минулого року я просив у тебе кохану дівчину. Так от, забери цей істеричний подарунок назад і дай мені краще ящик горілки. Він хоча б мовчить, коли я її відкриваю». 31 грудня. Глухе село, бідненька сім'я, замучена фінансовою кризою, готується до зустрічі Нового року. Діти наряджають ялинку, дружина товчеться на кухні, батько знімає зі стіни гвинтівку, виходить на вулицю і робить 2 постріла вгору. Заходить до будинку і каже: «Діти, я тільки що Діда Мороза застрелив. Подарунків в цьому році не буде». Дід Мороз приходить на виклик до родини психіатрів. Маленький хлопчик виходить, дивиться на нього і каже: «Ну що, діду, сідай, розповідай. Коли це в тебе почалося? Коли ти вперше відчув, що ти казковий персонаж, який роздає подарунки безкоштовно? І давай поговоримо про твої стосунки з мамою Снігуронькою». Зустрічаються 2 куми 1 січня. Один з підбитим оком. «Куме, що сталося?» «Та жінка ялинкою перетягнула». «Так ой ж наче еко-варіант купували. Вона ж пластмасова». «Пластмасова то пластмасова, куме. Але я ж її винести намагався ще 31-го о 8-й вечора, бо вона мені місце під самогонний апарат загороджувала». Стоять 2 сніговики. Один повертається до іншого і каже: «Слухай, ти теж це відчуваєш?» Другий: «Що саме?» Перший: «Таке враження, що в нас з тобою морква замість носа. Це якась світова змова. Чому не огірок? Чому не картошка?» Другий: «Радій, що не буряк, а то всі б думали, що ми з тобою 3-й день Новий рік святкуємо, і в нас нежить алкоголізм». Дружина чоловікові. Любий, що ти мені подаруєш на Новий рік? Я куплю тобі абонемент у фітнес-клуб і набір кремів від зморшок. Ого, а якщо я тобі подарую набір для збільшення чоловічої сили і книжку «Як перестати тупити»? Чоловік. Ну, тоді давай просто замовимо піцу і залишимося без подарунків. Кум приходить до кума 1 січня і бачить, що той прив'язав ковбасу до дрона і запускає його в небо. «Куме, ви що, зовсім здуріли? Навіщо ви їжу в космос відправляєте?» «Та ні, куме, це я жінку треную. Вона вчора казала, що їжа з неба не падає, і я маю йти на роботу. От зараз дрон сяде їй на голову, і я офіційно доведу, що я обраний і можу ще тиждень сидіти вдома». Кухар у ресторані на новорічну ніч готує фірмову качку. Офіціант прибігає. «Шеф, клієнт каже, що качка занадто жорстка». Шеф виходить у зал, бере качку, дивиться їй в очі і каже клієнту: «Пане, це логічно. Качка померла від стресу, коли дізналася, за яку суму ви її замовили. Вона просто не хотіла, щоб ви відчували себе обдуреним і стала такою ж кам'яною, як ваша совість, коли ви не лишаєте чайових». Зупиняє патрульний машину 1 січня. Водій ледве дихає, очі червоні. Патрульний: «Так, дихніть у трубочку». «Ого, 2,5 проміле. Ви що, пили?» Водій ледь чутно: «Пане лейтенант, ви не повірите. Я вчора так старався. Весь вечір пив безалкогольне пиво, а воно, зараза, в шлунку з олів'є перебродило».
Патрульний зітхнув. Логічно. Пиши в протоколі «Затриманий за незаконне виготовлення самогону всередині організму без ліцензії». Ранок 1 січня. Семен Маркович виходить на сходовий майданчик і закурює сигарету. За хвилину виходить сусід, весь пом'ятий, опухлий. Семен Маркович запитує його. Що, бухали? Не те слово. Що, жах як? Жах як. Зрозуміло. Ну а Ленка твоя як? Семен Маркович, ви не зрозуміли. Я Лена, а з Вітею ще гірше. Кожного нового року, на 31 грудня, ми з друзями йдемо в баню. Але не тому, що у нас така традиція, а тому, що кожного разу, питаючи дружин розрішення провести Новий рік з друзями, кожен з нас одержує одну й ту ж відповідь. Ідіть ви всі в баню. Хлопчик написав листа Миколаю. Хочу, щоб у тата було багато грошей, а у мами гарна фігура. 1 січня тато відкриває гаманець. Там пусто. Дивиться на маму, вона як була товстою, так і залишилась. Зате на столі лежить записка від Миколая. «Синку, я ж чарівник, а не податкова і не пластичний хірург. Потрібно було попросити татові совість, а мамі замок на холодильник. А поки що тримай, синку, шоколадку». Прокидається чоловік 1 січня, дивиться, в ліжку поруч з ним лежить величезний білий ведмідь. Він у паніці біжить на кухню. «Ганю, звідки в нас ведмідь?» Ганя спокійно п'є розсіл. «А ти згадай, що ти вчора кричав у зоопарку: «Я цар природи, і мені потрібна гідна свита». Логічно, що ведмідь погодився, бо ти обіцяв йому безлімітний доступ до нашого холодильника. До речі, він уже з'їв твою заначку на старий Новий рік. Ідуть по вулиці два голодних вовки. Бачать, на балконі 5-го поверху висить сітка з ковбасою. Один поліз за ковбасою, а інший залишився на шухері. Раптом підходить до нього міліціонер і питає: «Що ви тут робите?» «Та розвішуємо подарунки до Нового року». «До якого Нового року? До нього ще 3 місяці». «Та ну, слухай, Сірий, ми все переплутали. Знімай подарунки, ходімо додому». 1 січня. На перехресті сидить представник кінної міліції на красивій білій конячці. Поруч на новому велосипеді проїжджає Вовочка. Міліціонер. «Хороший у тебе велосипед. Напевно, від Діда Мороза дарунок?» «Так», – відповідає Вовочка. «Скажи Дідові Морозу, щоб наступного року прикріпив відбивач світла на заднє крило», – сказав міліціонер, виписуючи штраф дитині за порушення безпеки. «До речі, у вас, товариш міліціонер, красивий кінь. Теж, напевно, від Діда Мороза дарунок?» – запитав Вовочка. «Так», – підігруючи дитині, відповів міліціонер. «Ну тоді передай Дідові Морозу, щоб наступного року він прикріплював хер під коня, а не на коня». Сусід стукає до сусіда о 4 ранку 1 січня. «Микола, у тебе є щось від голови, бо розколюється?» «Є, сокира в коридорі». «Та ні, я серйозно». «І я серйозно. Якщо ти ще раз прийдеш позичати сіль, коли у тебе в руках пляшка коньяку, я тобі ту сокиру подарую, щоб ти логічно завершив свій образ – всадника без голови». Дзвонить мужик перед Новим роком до свого приятеля. «Як там у вас справи? Як погода? На Новий рік приїду в гості». «А правда говорять по телевізору, що дуже холодно у вас?» «Так нормально, мінус 20. А по телевізору зараз передали, що мінус 50. Так то на вулиці». Чоловік дарує дружині на Новий рік коробку від останнього айфону. Вона відкриває, а там звичайна тертка для буряка. Вона в істериці. «Ти що, знущаєшся? Де телефон?» Чоловік спокійно. «Люба, сама подумай, ти весь рік казала, що тобі нема в чому виставляти сторіс.
Я вирішив, що спочатку треба натерти овочів на борщ, щоб у тебе з'явився хоча б один пост, який не соромно було б лайкнути. Чоловік каже дружині: «Люба, давай цього року не будемо купувати ялинку, а просто прикрасимо тебе. Ти ж у нас і так весь рік як дерево, стоїш і даже їсти не звариш». Жінка подумала і каже: «Добре, але тоді за логікою речей 1 січня ти маєш мене не похмеляти, а просто винести на смітник, де мене підберуть молоді та голодні лісоруби». Чоловік мовчки пішов купувати ялинку. У школі вчителька запитує Вовочку: «Вова, а до тебе приходили Дід Мороз зі Снігуронькою?» «Приходили, Марія Іванівно. Тільки Дід Мороз був п'яний, а Снігуронька не дала». «Що ти кажеш? Як не дала? Ти ж ще маленький». «Я про подарунки кажу, а ви про що подумали?» Після святкування Нового року чоловік розглядає квартиру. Ялинка в унітазі, кіт у шапці Діда Мороза, дружина спить на килимку для йоги. Так, каже він сам собі, логічний ланцюжок відновлено. Ялинка заважала коту, кіт поскаржився дружині, дружина вирішила стати ближче до природи, а я, мабуть, єдиний, хто в цьому домі зберіг здоровий глузд, бо досі тримаю в руках штопор. Приходить після Нового року чоловік на прийом до проктолога. Лікар його оглядає і каже: «У вас шматочок салату з дупи стирчить. Це тільки верхівка айсберга». Наближаються новорічні свята. Чоловік, який перебуває у відрядженні, вирішив надіслати дружині подарунок. Вона отримує посилку, відкриває її, а в ній колготки. На одній нозі написано «З Новим роком», а на іншій – «З Різдвом». Тоді дружина відправляє чоловікові телеграму такого змісту: «Дякую за подарунок. Сподіваюся, ти приїдеш побачити мене між 2 святами». Прокидається чоловік 1 січня, йде на кухню, проходячи по коридору, скидає з клітки з папугою покривало, насипає корм і йде далі. Відкриває холодильник, випиває пляшку холодного пива і з задоволеною фізіономією йде назад, накриває клітку з папугою покривалом і йде спати. З клітки кричить папуга: «Клас! От і день пройшов!» Вранці 1 січня в винно-горілчаному відділі магазину мужик зі сльозами на очах. Підходить до нього інший. «Ти чого? Горілки немає чи що?» «Є». «Грошей немає?» «Є». «А що ж тоді страждаєш?» «Не лізе». Маленька дівчинка 2 тижні готувалася до приходу Діда Мороза. Вчила віршик, шила платячко і все таке. Нового року ніч, дзвінок у двері. Дівчинка з криком «Я сама відкрию!» Біжить відкривати двері, спотикається і падає. Відкриває двері, хниче, витираючи соплі. На порозі стоїть рум'яний і трохи п'яний Дід Мороз. Дід Мороз радісним басом: «Здравствуй, дівчинко, здравствуй, мила! З Новим роком тебе! А чому ж ти плачеш?» Дівчинка крізь сльози та слину: «Я тебе так чекала, дідусю, віршик вчила, платячко шила, зараз бігла двері відкривати, впала, порвала платтячко і віршик забула». Дід Мороз щирою смутком, розводячи руками: «Ну йош твою мать!» Поставили зайця завгоспом лісу. Під Новий рік звірі всі зібралися, треба ялинку нарядити. А заєць не дає ялинку, строгий вже дуже. Звірі лисицю підговорили, мовляв, ти найхитріша, от і попроси у зайця. Приходить лисиця до зайця: «Зайчику, сонечко, дай мені ялинку». «Не можна, блін». «Зайчику, маленьку». Сказав, що не можна, і точка. «Зайчику, може, хоч сосну?» Заєць, подумавши: ладно, сосни, щоб ніхто не бачив, бери березу і йди.
1 січня. Тато Карло запитує сумного Буратіно. «Синочку, чому ти такий сумний? Ти ж хотів звірятко на Новий рік. Ти що, не радий подарунку?» «Але, тато, я ж хотів кошеня або цуценя». «Розумієш, Буратіно, не всі діти отримують саме те, що хотіли». «Так, але цей бобер якось дивно на мене дивиться». Після новорічних свят зустрічаються дві подруги. «А ти гадала на це Різдво?» «Так, гадала». «Ну як?» «Як? Не вгадала». Наближаються новорічні свята. Чоловік, який перебуває у відрядженні, вирішив надіслати дружині подарунок. Вона отримує посилку, відкриває її, а в ній колготки. На одній нозі написано «З Новим роком», а на іншій – «З Різдвом». Тоді дружина відправляє чоловікові телеграму такого змісту. «Дякую за подарунок. Сподіваюся, ти приїдеш побачити мене між двома святами». Коляд, колядниця, дай ти, дядько, зарядиться, дай ти, дядько, п'ятака, щоб здолати мужика. Кума зрозуміла, що постаріла, коли пішла до сусіда колядувати, а він заплатив грошима і цукерками. Ефіопія. Всюди лежать голодні ефіопські діти. Не їли вже багато днів, навіть роздулися животи. Раптом, бачать, повз проходить Дід Мороз, рожевощокий такий, ситий. «Дідусь Мороз», – кажуть діти, – «подаруй нам хоч що-небудь, будь ласка». Дід Мороз дивиться на них і відповідає: «Діти, подарунки отримають ті, хто добре їв». Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!